Я вам скажу, дивіться, оптовичок. Оце в них тут як здорове село. Закрито все. Вон дерева. Та ні, напевно, далі ж і видно, а тут, дивіться, яке здорове. От вам недогарки. Хотіли, знаєте, таке недогарки. Оце вам таке недогарки, саме каже, недогарки. Недогарка, недогарки. Недогарки. Красиве село, гарне. Хлопці, вечором 9 часов тут дискотека у них в цьому кафе. Ну і хорошо, дуже хорошо посиділи, взагалі так хорошо посиділи. Зараз вже 7 часов. Представляєте, як швидко время пролетіло. І не набалакалися, чесно говоря. Такі молодці хлопці, поспівали всі, потанцювали. Ну просто замечательно, вообще замечательно. Зараз Надя, Самвел пішов пішком, каже, я тут знаю все. Зараз завеземо Надю додому і потім поїдемо. Ми заїдемо ще на пару хвилин, тому що завтра Колі треба з утра там одне місце, то ми заїдемо до нас додому і потім вони поїдуть. Ще будемо Самвела шукати, де він там, блін, пішов. Та ні, оце ж тут, він помний, каже, отут же Надя живе, вона живе ж в висотці. Вона, в неї хазяйства нема ніякого. Самвелка з тої сторони, ми з тієї сторони під'їжджаємо. На чого Коля хоч в той двір заїжджає, я не розумію. Я от стану, розвернувся. Так, да, я думаю, що... Та ні, надо ж з Надією попрощатися, ну, сказати до свидання. Поїхали. Отам встань, не заїжджай. Я не знаю, чого вони поїхали. Чи щоб не розвертатися, чого по цим дебрям їхати сюди. Гляй, плитка якась бита. Так, все, єлі вилізли. Вон Коля ззаді їде. Тому що Надя там вже їм цілу кучу всяких подарків дає, ну, в смислі, їду екологічно чистою. А зараз ми їдемо, заїдемо до нас, ще тому що вони будуть їхати обратно через Кабіляки. А Самвел не помне, тому що вони хочуть до нас приїхати в гості якось, Коля з Самвелом. Щоб вони не путались, ми їм покажемо, де, що, до чого. Тому що вони прямо мимо нас будуть приїжджати через Кабіляки, по Полтавській трасі вони поїдуть. Тому що їхали сюди через Мишурин рух, каже Самвелка вообще. Боже, ну вообще замечательно. І Коля молодець, не стесняється. Он вообще, Самвел говорит, он вообще петь не умел. І слуха у нього не було, та його Самвел научил. Не стесняються, і співають. І ну вообще, ну замечательно. Просто я не знаю, що там. І Тетяна Васильевна розговорила. Вообще вона не дурочка, як вона там розказує, що вона така без... Вона дуже культурна, вона все. Ну, знаєте... То, що я вам і говорила, що то, що ви бачите, як то, що вам хочеться побачити, і то, що на самом деле в житті люди совершенно-совершенно другі. І Света теж така, вона просто молчалівая. Вона молчалівая, ну вона теж замечательна. Боже, побачили цих животних, прямо невозможно. І той кот без хвоста больний, і та собачка вже Света возле неї. Так що, такі діла. Оце, дивіться, в сторону туди уходять з траси недогарки. Як говориться, вел недогарки. Якось треба буде приїхати на море. Тут море Кременчуцьке є. Далі зимою на рибалку, і літом уже на рибалку. Це потім. Так, все, їдемо домой. Тетяна Сіна, у нас вона і літня, і зимня, ми тут все время. Це ми тут все время, Тетяна Васильівна, і зимня, і літня, ну, вона на все время. І вода ну, тут. Ну, хата пуста стоїть. Ні, ну живе ми там, Тетяна Васильівна. Ні, да. Це просто що для кухні, для этого. А так бач, хорошо вийшла, сіла, так сиди, це не в квартирі. Вам дуже важко, що на п'ятий етаж ходить, дуже важко вам, звісно. Ну, нічого страшного, це ж таке діло. Приїжджайте в гості. Света пішла, знаєте, куди каже, можна я поглажу Тішу? І пішла, Ліса якраз зайшла, і вона пішла. І Тетяна Васильівна не нравиться, каже, у вас хорошо, так вообще. Пішли мої гості. Поїхали. А ну, зараз правильно повернуть. Я з полотенцями вискочила. Да, правильно. Да, і туди. Направо. Ні, направо, направо. Куди ти поїхав? Туди. Назад. Не туди поїхав. Вже поворачуй направо, поворачуй. Ах, уже. Ніколя, не туди поїхав. Ну, я думаю, там вони знайдуть, куди їхати, правда? Все, вдома. Замечательно погуляли. І Лариса почула саме. Кажу, саме, а ви чули. Так, все, зараз Саша машину ставить. Тетяні Васильовні понравилось. Кажу, у вас так хорошо вдома. Я кажу, ну да, це лучше, чим на п'ятому етажі. Вона таблеточки випила. Зараз заберу це, викину. Вже время прийшло і пить. Каже, у вас така добра вода. Кажу, Тетяна Васильовна, та з кулера.
Все, мои хорошие. Надежду еще раз с днем рождения. Если хорошая компания, нам в любом месте хорошая. Вам желаю здоровья и всего-всего самого-самого лучшего. До свидания, до новых встреч. Ой, как же мне выключить чашку в руках.